поверніть героїв додому. Три десятка жителів Шепетівського та Хмельницького районів вийшли на щотижневу акцію. Хмельничанин досліджує мозаїку на автобусних зупинках та популяризує її у соціальних мережах. Чемпіонат України з більярдного спорту розпочався у Хмельницькому. Скільки триватиме та яка кількість команд бере участь у змаганнях? Я прийшла на акцію, тому що розшукую сина, який рахується зниклим безвісті з квітня місяця. На довгий час, рік і три місяці, ніякої звістки немає. Надіюся, що моя дитина знаходиться у полоні. І дуже прошу весь світ, зупиніть цю війну і знайдіть наших хлопців. Галина з Теофіполя приїхала до Хмельницького на акцію підтримки полонених «Поверніть героїв додому». Говорить, її син добровольцем пішов захищати Україну на початку повномасштабного російського вторгнення. Говорив: мамо, хто як не ми? Ми повинні йти захищати. Я йду захищати своїх племінників, яких він їх дуже-дуже любить. За словами жінки, син ніколи не розповідав про події на фронті. Він нічого мені не відповідав, нічого. Все скривав. Казав: мамо, зі мною все добре, все добре. Останній дзвінок був 31 березня. І до сьогоднішнього дня нічого не відомо. Я тебе чекаю, моя рідна кровинко. З Ізяслава на акцію до Хмельницького приїхала мати воїна Таїся. Шукаю і жду, що мені повернуть сина, який пропав в грудні місяці 22-го року. Пішов на бойове завдання і не вернувся. Я знаю, що він живий, він в полоні. Він скоро вернеться туди. Підтримати Таїсу прийшла її сестра Лариса. Розповідає про зниклого племінника. Надіємося, що дасть вісточку як найскорше. То дитина була просто сонечко, добродушний. Він нікого не образить. Я не знаю, з яких обставин він пропав, але просимо всіх допомогти нам розшукати і повернути дітей нам. Проходила повз і доєдналася до тих, хто чекає на повернення рідних воїнів, жителька села Правдівка Лариса. Чекайте, вірте, і ваші сини обов'язково повернуться до вас, і ви їх зустрінете на Богом даній священій українській землі. Понад усе! Україна! Понад усе! Перша акція «Поверніть героїв додому», за словами її координаторки Лесі Стебло, відбулася в Хмельницькому 19 серпня минулого року. Відтоді її організовують тут щоп'ятниці. Наступна акція на підтримку українців, які перебувають у російському полоні, запланована на 21 липня. Ярослава Антошевська, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький. Хмельничанин Олег Левій досліджує мозаїку на автобусних зупинках та популяризує її у соціальних мережах. Подорожуючи на велосипеді Україною, хлопець фотографує мозаїчні об'єкти і вивчає їхню історію. Так народився проєкт зі збереження мозаїчних зупинок «Кінцева». Наразі Олег мешкає у Львові. Відеозв'язком розповідає. Я народився в селі на Хмельниччині, село Михля, колишнього Ізяславського району, зараз Шепетівський район. В 2019 році я переїхав до Львова, вступив в Українську академію друкарства. Я люблю мозаїки всі. Оце моє зацікавлення, воно з'явилося лише зовсім нещодавно. Ой, щось гарне, щось красиве. Це не мозаїка, це з графіту. Терміново. Боже, гарно, Боже. Дослідник каже, цінність мозаїк в їхній історії. Різнокольорові та різножанрові мозаїчні оформлення роблять наш простір естетичнішим. Ці об'єкти мають великий туристичний потенціал. Всі ніби змирилися з тим, що вони руйнуються і що ми їх втратимо. Я хочу це зберегти і щоб це залишилось наступним поколінням і нам, як мінімум, і людям, туристам, які приїдуть і подивитися на це. За словами Олега, мозаїки на зупинках громадського транспорту – це унікальне мистецьке явище. Це був своєрідний совєтський стріт-арт. Мої аргументи досить чіткі. Це українська спадщина просто періоду совєтської окупації. Ну, ми не можемо викинути все, що творилося в період оцих 70 років. Мозаїки на автобусних зупинках, вони висвітлювали те, чим займаються люди, їхні свята, весілля часто, різні орнаменти, які використовувалися там для вишивки, для писанкарства. Наприклад, на Гуцульщині дуже багато орнаментів з писанкарства, з різьбярства. Це те, що українське, я не знаю. Це те, що дорівнює українські пісні тих часів, які ми любимо.
Олег розповідає, часом відмиває мозаїки, які пошкоджені вандалами, викладає фото та відео досліджень у соцмережах. Олег обрав собі за нік «Ісус любить мозаїки». Каже, мета проєкту – надати хоча б частині зупинок державного охоронного статусу. Дуже багато людей скидають мені фотографії зупинок, які вони бачать. Насправді, в мене є Excel-таблиця, куди я вношу координати з оцих автобусних зупинок. Також я працюю над тим, щоб додавати точки на Google мапу. Хлопець дослідив півсотні зупинок переважно західного регіону України. На запитання, чи досліджуватиме мозаїку Хмельниччини, відповідає. Я планую досліджувати Хмельниччину вже цього року. Я планую поїздити по Кам'янець-Подільському району десь в липні-серпні. У проєкта кінцеве є свій логотип на фоні мозаїчного пано в колі літера А, якою колись позначали автобусні зупинки. Наталія Паляниця, Суспільне новини, Хмельницький. Добрий день. А що у вас почав? У нас водять дрінки по 20 гривень, до 20. А мило? Мило по 50, флажки по 10 гривень. Можна мені мило? По 15 гривень. Кожного дня після п'ятої вечора троє школярів з Красилова – Назар Ященко, Назар Іванюк та Андрій Шиманський – виходять з благодійною торгівлею для потреб Збройних сил України на вулицю у себе під будинком. Хлопці кажуть, це їхній уклад у перемогу України. На імпровізованому прилавку, каже один із Назарів, вироби ручної роботи, з виготовленням яких допомагає родина. Ми продаємо брілки та й прапорці, і мила, і іграшки колишні. Брілки моя бабушка робить, і прапорці, і мила. Другий Назар та Андрій – музиканти. Увагу перехожих до прилавка привертають грою на саксофоні. Назар, той, що музикант, говорить, музика допомагає зібрати більше коштів. Раніше я би саксофоном ми продавали, то назбирали 850, це за два дня. А от я достав саксофона, і от ми за день назбирали 1000 чимось гривень. Андрій зі своїм другом погоджується та каже, перехожі, буває, самі замовляють композиції. Саме популярне – це гімн України. І червона калина. Може, десь 5000 назбирали вже за ці всі дні, може більше. Мама одного з хлопців, Богдана Ященко, розповідає, якось її син запитав її, як він та його друзі можуть взяти приклад із дорослих, що допомагають армії. Спробували один раз, і це вдалося. І от натхнення, і бажання в них от кожен раз зростало. Діти, каже жінка, щодня читають новини про війну, та кожну із них переносять крізь себе. У мене навіть Назарі, от приходячи до мене на роботу, під кінець роботи, він малює малюнки. Я один раз, от подивилися ми з колегами, там був воїн, якого от розстріляли за те, що він сказав «Слава Україні». Він малює такі малюнки простою ручкою. І от коли зірвалося ГЕС, також оці малюнки є. І я розумію, що в мене дитина це кожен день переживає. Кошти, каже жінка, хлопці приносять до Красилівської міської ради. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Право почати змагання чемпіонату України зі спортивного більярду у Хмельницькому судді надали наймолодшому учаснику, 8-річному Івану Кучеренку з Павлограда. Верхня вікова межа – до 19 років, каже голова Хмельницького відокремленого підрозділу Національної федерації спортивного більярду Ігор Мартинюк. Більярд – він спорт такий, скажімо, можливостей великих. Він, як і молодий чоловік, там, в возрасті там, 12-13 років, може це виграти, так і люди вигравали чемпіонати світу в 38 років. Та каже, такий випадок стався 2 роки. Поки то був в Києві на чемпіонаті України з тоді 12-річним шепетівчанином Михайлом Ларьковим. Спортсмен переміг дорослих суперників та став чемпіоном України серед чоловіків. Мені було дуже приємно, да, що мій спортсмен став чемпіоном України в дорослому, як то кажуть, заліку. Ну, когось здивував, когось розстроїв башки. Йому два майстра міжнародного класу попалися, дуже досвідчені гравці. Ну, обійшов їх. Всі в шоці були, не знаю. Казав, що такого ніколи не бачила.
Михайло був також бронзовим призером чемпіонату світу серед юніорів, та за перемогу в дорослому чемпіонаті України йому присвоїли звання майстра спорту. Він каже, грає в більярд з 5 років, а останні роки має особисті заняття з тренерами з Кривого Рогу. Про вільну піраміду, в якій змагаються учасники цього чемпіонату, розповідає, вона не легша від інших дисциплін. Наоборот, складніша. Не треба помилок робити, бо може одразу партію скласти. Буде цікаво. Учасник з Кривого Рогу, 15-річний кандидат майстри спорту Іван Мороз, розповідає, у вільну піраміду можна грати як чверть години, так і півтори. Та каже, як він та його земляки готувалися до змагань. Сьогодні тільки вночі були прильоти, 20 шахедів так, і 2 ракети. Але в нас ППО збило з 20 там 17 чи 18. Було гучно. У нас там усіх вікна повилітали. Є в нас там 3-4 клуби, де можна тренуватися спокійно. Спокійно тренуємось. За словами Ігоря Мартинюка, на ці змагання приїхали учасники з Харкова, Одеси, Дніпропетровської області, Запоріжжя, незважаючи на обстріли і ризики. У нас дуже був важкий 22-й рік. В плані проведення змагань ми там практично нічого не проводили, бо не було таких можливостей. Зараз, у 23-му році, як то кажуть, вже почали набирати темпи проведення змагань. Починається спортивний рух, незважаючи на те, що де в країні війна. Це перший чемпіонат України з більярдного спорту у Хмельницькому у цьому році, на який приїхали більше 40 спортсменів. На 2 національних змагань, які відбувалися в цьому році в Чернівцях та в Одеській області, приїжджало вдвічі менше учасників. Ці змагання серед юнаків, дівчат та юніорів відбіркові на континентальний чемпіонат, каже начальниця Хмельницького обласного управління молоді і спорту Наталія Томусяк. Тут зібралися найкращі представники зі всієї України. І тут ми будемо визначати, хто буде в подальшому їхати на міжнародні змагання, також представляти нашу державу на чемпіонатах світу та Європи. Найближчий чемпіонат Європи відбудеться в Україні, в Києві, каже Ігор Мартинюк. За його словами, це стало можливим після тривалих перемовин з європейськими і світовими федераціями спортивного більярду про створення організації, куди б не могли увійти росіяни та білоруси, ні під якими прапорами. Вони нас підтримали, наші європейські партнери, і була створена 2 місяці назад офіційна федерація, Європейська федерація з піраміди. Із його слів, у федерацію увійшли, крім України, Молдова, Грузія, Литва, Латвія і Польща. І цього досить для кворуму. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Бажаю Збройним силам України якомога скоріше із перемогою повернутися додому. Бажаю, щоб повертаючись після виконання бойових завдань, вони завжди показували отак от, що означає 0 втрат. Ну і так само бажаю, щоб у них завжди було в наявності сучасні методи і сучасні засоби ведення бойових дій. Наша перемога – це перш за все шанс заявити усьому світі, що існує така країна, як Україна, а не Малоросія, або взагалі придаток до якоїсь незрозумілої, потужної, але дуже тупої сусідської країни. Наша перемога – це шанс на майбутнє для наших дітей і онуків. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.